Прошу, Єлизавета. Так, я вас вітаю. Сьогодні розповім про життя та смерть Яніни Левандовської. Яніна Антоніна Левандовська, смілива планеристка та пілатеса-любителька, полька і харків'янка, чия доля трагічно вплилась в історію як символ жіночої сили. На жаль, про цю діячку майже нічого не відомо в Україні, а дарма. Народилась вона 22 квітня 1908 року у Харкові, і перші 8 років життя провела у Харкові, Луцьку та Воронежі. Її батько Юзеф Довбой-Мошніцький був офіцером російської армії, згодом командиром 1-го польського корпусу, а з 27 грудня 1918 року стає учасником Великопольського повстання. З 8 січня 1919 року стає головнокомандувачем польської армії, а з 1921 року йде у відставку та проживає з дітьми неподалік від Познані у Люсево, де за рік до того померла його дружина. Яніна з братом Ольгертом навчалась у гімназії в Познані, де всі вихідні та канікули проводили вдома у Люсово. По неділях дівчинка грала на органі у церкві та співала. Також чудово їздила верхи та встигала допомагати тим, хто просив про допомогу. Після гімназії Яніна навчалась у консерваторії і на курсах парашутистів та пілотів. Стає членкинею авіаклубу та захоплюється парашутним спортом. Цікаво, що батько був саме проти консерваторії. Тож спів Яніні довелось полишити. У 1930 році, тоді їй було 22, вона стає першою жінкою у Європі, яка стрибнула з парашутом з висоти 5 кілометрів. Через 4 роки закінчила курс радіотелеграфії. Надалі удосконалювала мистецтво пілотажу. А водночас час від часу виступала в кабаре та співала перед сеансами у кінотеатрі «Муза». 26 жовтня 1937 року Яніна стає сиротою, помирає її батько. Ще через рік трагічно загинув брат Ольгерд. Яніна остаточно переїжджає до Познані, забираючи до себе бабусю. Робота, заняття в аероклубі, ведення домашнього господарства. Вона чудово готувала та шила, та догляд за бабусею визначили наступні роки її життя. Цікаво, що свого майбутнього чоловіка, Мечислава Левандовського, вона зустрічає саме на авіазмаганнях. І 10 червня 1939 року Яніна Довбой-Мошніцька стає Яніною Левандовською. Щасливе сімейне життя тривало недовго. 1 вересня 1939 року Німеччина напала на Польщу. Яніна Левандовська у військовому мундирі з невеличким чемоданчиком особистих речей вирушила до свого авіаційного полку. Коли Мечислав повернувся з навчань, дружини вдома вже не було. Познань була окупована німцями. Невдовзі його заарештували, вивезли до Німеччини, звідти йому вдалося втекти через Францію до Англії, де він служив у 307-й ескадрилії мисливців, перепрошую. Вже після війни намагався відшукати дружину, але жодних її слідів не вдалося віднайти. До Польщі він вже не повернувся. У Британії одружився вдруге, помер 24 листопада 1997 року у Блекпулі. Яніна ж встигла до німецької окупації разом зі своїми колегами з Познанського аероклубу виїхати до Варшави. Біля міста Некле її група залишила потяг і рушила у напрямку Вжесня, де льотчики були зараховані до 3-го авіаційного полку. Але 17 вересня Радянський Союз напав на Польщу зі Сходу. Країні довелось боротися одразу з двома потужними ворогами. 22 вересня 1939 року під Гусятином, зараз Україна, полк Яніни Левандовської було оточено радянськими військами. Так вона потрапила в радянський полон. Спочатку її тримали в Осташкові, згодом перевели до Козельська. Там вона одразу включилась в таємне життя в'язнів, разом з усіма брала участь у святих месах, які відправляв отець Ян Жуйковський, випікала хості та обладки, допомагала готувати гідне святкування Різдва. Коли з 3 квітня 1940 року полонених почали кудись вивозити поїздами, намагалась потрапити до списків, куди вже було включено її друзів. Всі сподівалися, що нарешті йдеться про звільнення. 20 квітня 1940 року її разом із сотнею інших полонених було вивезено з табору, незабаром розстріляно у лісі під Катиню. Датою її смерті вважається 22 квітня 1940 року, коли їй виповнилось 32 роки. Її тіло знайшли та вилучили через 3 роки німці, які після окупації цих територій виявили братські могили офіцерів війська польського. Її череп було остаточно ідентифіковано лише у 2005 році, а 4 листопада 2005 року
Його з військовими почестями було поховано у гребниці родини Довбоємушніцьких у Люсово. Молодша сестра Левандовської, Агнєшка Довбоємушніцька, була розстріляна німцями у тому ж 1940 році в Пальмірах як учасниця військової організації «Вовки». Наразі вже відомо, що Яніна Левандовська була не єдиною жінкою катинських розстрілів. Всього по всіх списках значиться 54 жінки. Згідно з наказом Міністерства оборони Польщі від 5 жовтня 2007 року, їй посмертно присвоєно звання старший лейтенант авіації. Її історія – це розповідь про відважну жінку та про героїзм у часи випробувань. Ім'я Яніни не є відомим для широкого загалу, але її діяльність заслуговує на повагу. Зараз жінки-військові проявляють героїзм на рівні з чоловіками, беручи участь у військових операціях, виконуючи складні завдання і часто ризикуючи власним життям. Їх внески в оборону країни не менш значущі, а їхні дії можуть стати прикладом мужності та сміливості для інших. Впродовж історії жінки-військові демонстрували надзвичайну силу духу, витривалість і відданість своїй службі. Дякуємо, Єлизавето. Ну і сподіваємося, що така історія насправді вона харків'янка, так? Вона полька, і це одна з таких цікавих жінок, які шукали свій шлях між хотіла бути акторкою, хотіла бути співачкою. Ну і зрештою зайшла в історію як пілотеса, да? От і насправді про таких жінок варто пам'ятати і. Це яскраві історії, знов таки, які допомагають зробити такі безіменні, ну, мовно, такі пусті таблички, так? І вони допомагають побачити, що за кожною з таких табличок є яскраве ім'я. Да? За тими табличками, на яких просто невідомий солдат, теж є якесь ім'я. І маємо зараз вже починати думати про те, як ми позначимо цю війну, яка йде зараз, тому що зараз не є менше жертв, ніж у Другій світовій. І знов таки ці жертви на наших територіях. І якщо у нас буде домінувати та сама радянська логіка, закопали, поховали, да, то в нас нічого не зміниться, тому невідомо за що воюємо. Маємо вже зараз думати, як увіковічнити пам'ять, тому що знаємо, да, коли з'являється навіть перейменування, з'являється навіть іменем якогось героя називають там зупинки, вулиці, то дуже часто люди на цих вулицях вони не знають цього прізвища. Навіть Дмитро Коцюбайло, коли було перейменування вулиці Плаханівської в Харкові, да, назвали іменем Дмитра Коцюбайло. Не всі люди на цій вулиці знають, хто це такий. Перейменували, і ладно, щось, який черговий зик. І маємо якось подумати, як зробити так, щоб ці прізвища не стали просто прізвищами, щоб за кожним з них зараз стояла історія. Це теж окрема наша задача, таке відзнакування, відмаркування простору. Тому що теж дуже показовий момент, до речі, коли ми того не робимо, ми якось звикли просто жити. А росіяни то роблять. І куди вони не заходять, вони перемарковують простір на свої імена, вони перемарковують простір своїми історіями. От вигадані історії, але вони то роблять, а ми не робимо того звичайного. Це певно. Маємо вчитися у поляків зберігати пам'ять десь таки і правильно її показувати, подавати. Не знаю, не соромитися, певно, своєї пам'яті. І другий момент, не думати, що всі про це знають. Теж такий момент є. Але маємо знайти якийсь свій спосіб, свій особистий спосіб це робити на всі 100%. Дуже дякую за увагу, дуже дякую всім за доповіді. Ну, ще раз момент, да, то є. Можемо чекати пана Томаша, можемо проговорити, може якісь питання, може хтось хотів би щось сказати. Ну або, певно, другий варіант, що можемо зустрітися за півгодини, або вже передивитися у записі. То, власне, маємо купу виборів. Але на початок, може, хтось хотів би якось свої рефлексії з приводу цієї теми сказати. Пане Анатолію, вам слово. Знаєте, ми робимо маленькі кроки всі, хто тут, і Назар, і ви, пані Мирославо, і я певною мірою. Але ці кроки ми робимо заради такої великої справи, бо бачите, державної політики
щодо увіковічнення пам'яті, щодо поширення наративів проукраїнських, майже немає. Там окремі ентузіасти це роблять, такі самі, як і ми, хоча живуть в інших місцях. І те, що ми його от своєю ініціативою без, в принципі, підтримки, тільки один одного ми підтримуємо, і все, то ми робимо крапельки у те море, яке, сподіваюся, народиться після нашої перемоги. Ну і сьогодні дякую всім, хто слухав, дякую всім, хто працював над підготовкою цього заходу. Ну і запрошую, якщо буде можливість, всіх присутніх завтра на нашу Сковородинівську конференцію. І на нашому сайті академічному є програма конференції. Будуть дуже багато цікавих і, можна навіть сказати, сенсаційних моментів. Я спеціально так робив програмку, щоб були і класичні доповіді, і доповіді, от такі провокативні певною мірою. Тобто, думаю, що багатьом учасникам буде цікаво, і ви дізнаєтесь багато нового, як і дізналися сьогодні. Дякую і до нових зустрічей. Дякуємо. Пані Олено, а в мене так, якось виникла така думка, до Умань, то є, в принципі, таки зовсім інший регіон. А як в Умані відзнаковано, відмарковано такі якраз радянські репресії? Чи як вже відмарковано? Бо знаєш, в частині міст я бачила, що навіть якісь зовсім не дуже гуманні методи, коли відкривала, наприклад, підвал і частину решток, залишок тіл перепоховувала, частину чомусь лишали вигляді кісток, то якось воно, як на мене, дуже гуманно до жертви, що жертва тепер просто стала пам'ятником. Да? А як у мені це роблять? До речі, ви згадували Павла Тичину, то у нас Уманський державний університет педагогічний названий в честь саме Павла Тичини. Ну, Да. навчись. В нас є меморіал Уманська яма, і теж ми зберігаємо пам'ять і відвідуємо завжди, знаєте, як вшановуємо пам'ять полеглих у Великій Вітчизняній війні, як ми раніше говорили. Да. І справді дуже багато людей нині переосмислює, да, ті часи і переосмислює цю радянську пропаганду, яка нам була, нав'язала, да, своє бачення цього всього. І сучасна війна якраз дає змогу нам всім подивитись на це з іншої сторони. Так? Тому, безумовно, в нас так само, як і у вас, є ми вивчаємо курс «Історія України», так, і наші студенти теж цікавляться історією, готують доповіді, згадують, так як ви кажете, перейменування вулиць зараз іде, да, і в нас так само. І тому ми по-новому дивимося на ці всі події, на нашу історію. І тому я думаю, що будь-який регіон України нині, да, переживає всі ці часи однаково, як на мене. Тобто, я би не сказала, що там Західна Україна чи, наприклад, там Центральна якось по-іншому дивиться на ці події. Всі ми зараз розуміємо про Харків, да, от справді, що вам не вистачає там ППО, хоч би, да, поділилися з вами і дали вам би хоч би одну установку. Справді, останнім часом, ну, Харків у всіх на вустах і справді атакують, да, щодня прильоти. Да. Тому ми теж, як то кажуть, вболіваємо і дивимося ці новини за вас, і дуже хочемо, щоб ви теж вистояли в цій такій жахливій сьогоднішній війні. У нас варіантів немає. Бо що було, коли ми не вистояли, ми тільки що бачили. Да. У 18-му році не вистояли. І що? А до На речі, жаль.
Там теж такий цікавий момент. Я, наприклад, того не знала, поки знов-таки там не почала глибше читати. У нас є в центрі Харкова, там цілий такий мікрорайон, фактично, да? Там Бекетівські будинки, тут будинок Алчевського, будинок самого Бекетова, там будинок Чайник зараз, ну, проти нього, так? Але якраз в 30-ті роки, 20-30-ті роки, це весь був квартал КГБ, ну, НКВД на той момент, да? І це взагалі фантастика, ну, неймовірно дебільного рівня, тому що це якраз райончик, це кілька будинків, це були в 19-му, це був просто, ну, епіцентр українського руху в Харкові. А потім у 20-х це якраз став таким епіцентром нищення українського руху і жодної таблички, жодної відомості. Це я взагалі зараз на якомусь Каз, на якому сайті це я дізналася, тобто, а я культуролог, навтаки, да. Тобто я людина, яка в Харкові виросла, і я про це дізнаюсь випадково. Як на мене, тут є така задача, дуже-дуже велика задача для всіх нас. Якщо ми не переосмислимо, не відмаркуємо простір, то, ну, росіяни занадто класно вміють робити пропаганду. Якщо ми не навчимося набагато крутіше робити реальні речі, то будемо так програвати наступні покоління, як вже трошки програли попередні, так можна сказати. Дякую. Дякую. Добре, ну. Дякуємо вам. Дякую. Дякуємо вам, пані Мирославо. Ви завжди гарно дуже організовуєте зустрічі, це вам вдається. Бажаємо вам творчого натхнення і наснаги, щоб у вас було міцне здоров'я, організовувати надалі такі позитивні, хороші зустрічі. Дякуємо вам щиро від душі. Дякую. Добре, ну я пропоную, дивіться, як буде час, але якщо у когось буде час, то пропоную через півгодини десь зустрітися з паном Томашем, бо там цікавий справді доступ. Може, він більш цікавий музейникам, але в принципі цікавий, така цікава особистість, ми трошки з ним переговорили. І дуже цікавий музей Катині в Польщі. Ну, неймовірно, дуже добре зроблений як з наукової точки зору, так і з психологічної точки зору, насправді, так. Для мене особисто було дуже боляче бачити слово Харків як таке знака розстріл. Це неймовірно боляче, насправді це неочікувано боляче. Да? Тут, попри все те, що я знала, да? От, але, ну, такий досвід дуже класно послухати, буде поспілкуватися. Як хто має час, то я б радила через півгодини зайти за тим самим посиланням. Якщо немає, то буде запис, то запрошую переглянути запис на тому ж каналі Туризм Харків, Туризм Гудак. Дуже дякую всім за участь. Робимо або перерву до перегляду. Дякую. І до зустрічей до яких-небудь наступних. Дякую за увагу, теж всім до Дякую, зустрічі. дуже дякую.